То чого ж насправді очікувати від Верховної Ради? Давайте запитаємо у Руслана Стефанчука, першого віце-спікера парламенту. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Дякую. Чому ви хочете поміняти чинний кодекс законів про працю та чи варто це робити на користь роботодавця, а не робітника? Ви знаєте, я думаю, питання набагато глибше. Сьогодні 28-й рік незалежності, а ми до цих пір в правовому полі України маємо такі, як кодекс законів про працю, житловий кодекс Української РСР. Багатьох з них прописано в текстах про те, що ми сповідуємо ідеї ленінського комунізму і так далі, тому подібне. Найстрашніше українське слово – це слово «не на часі». Оце слово, яке постійно відсуває Україну від реальних змін. І тому, коли ми прийшли з новими ідеями, з ідеями ліберального погляду на економіку, ми зрозуміли, що весь цей масив пострадянського совка треба змінювати. Але змінювати яким чином? Таким, щоб залишилися все-таки основні гарантії для працівника, які би дали можливість йому не просто працювати, а дали можливість йому гідного заробітку. Тому що, на превеликий жаль, сьогоднішнє законодавство виписано таким чином, що воно створює право на працю як право на відпочинок. Ви подивіться, скільки в нас вихідних днів, скільки святкових днів, нігде такого в Європі немає. І тому ми хочемо переглянути цей підхід на користь того, що це повинен бути сучасний, модерновий європейський трудовий кодекс, а не кодекс законів про працю Української РСР. І тому ми будемо намагатися, ви знаєте, що вже попередні Верховні Ради скликання намагалися прийняти трудовий кодекс, були великі дискусії. А для нас же ж найбільш важливо це зберегти баланс інтересів як працедавця, так і працівника. Тому що в основі повинно все-таки лежати загальний оцей баланс інтересів. Цієї картини, що ми зараз маємо, і яке уявлення маємо про той кодекс, який ви можете ухвалити, ви розумієте, що це може вам загрожувати і навіть електоральними втратами. Тому що дуже вже там обмежуються права. Знову ж таки, ми ще не можемо говорити про те, який кодекс буде. Мабуть, про те, про що ви говорите, це трудовий кодекс, який був провалений попередньою радою. Ми будемо напрацьовувати абсолютно новий механізм. Сьогодні ми працюємо, ми створили при президенті України Раду з правових реформ. Аналогічний орган, кодифікаційна рада, буде створений при Верховній Раді. І ми разом напрацюємо новий підхід. Це не буде щось різке, це не буде щось таке надзвичайне все зняти і перезапустити. Це буде нормальний, логічний, виважений підхід, який дасть можливість отримати реальний кодекс про працю, який забезпечить права всіх. Пане Руслане, наступний тиждень пленарний, той темп, який взяла ваша монобільшість, дуже складно навіть стало працювати нам, інформаційникам. Ми все в голові навіть не можемо втримати. Не знаю, як ви з цим можете впоратись. Що на наступний тиждень ви б виділили з основного, за чим варто стежити? Що ви плануєте? Безперечно, те, про що ви говорите, оцей турборежим, він надзвичайно важкий, але він реально почав демонструвати, що Верховна Рада почала працювати. І те, що ми почали працювати, звичайно, є якісь помилки, похибки, але ми над цим працюємо, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. На наступний тиждень ми запланували 3 законопроекти, які стосуються антикорупційної політики. Зокрема, з них це повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, яка ганебно була скасована Конституційним судом. Це питання, пов'язані з корупційними викривачами. Крім цього, ми будемо знову ж таки працювати над питаннями, пов'язаними з удосконаленням економічної системи. Це в тому числі на наступному тижні. Радше за все, ми отримаємо програму уряду, і на ній також будемо сконцентровані. Але наш підхід основний. Ми прийшли туди працювати, і я думаю, що наші глядачі також будуть здивовані, що вже котру п'ятницю підряд увечері вони бачать повний сесійний зал, який складається з партії «Слуга народу», а ті, хто на гальорки, на превеликий жаль, теж не ходять. Зрозуміло. А ви в інтерв'ю ЗМІ обіцяли ввести навіть кримінальну відповідальність за неперсональне голосування. Як би ви карали депутатів? Як би ви хотіли карати за це? І та чи готові самі депутати підтримати вашу ідею? Що стосується так, я був один з ініціаторів того, щоб запроваджена була кримінальна відповідальність за кнопкодавство, але тут не важлива санкція, як карати, важливий сам факт. Тому що, на превеликий жаль, якщо це штраф у 18 гривень, то я вам буду кнопкодавити по 10 разів. Там штраф передбачений в тій законопроектній ініціативі, яку я подав, від 50 до 85 тисяч гривень. От, але питання знову ж таки, а не в санкції. Ви знаєте, що президент України подав, щоб були внесені зміни до Конституції, де факт кнопкодавства є безумовною підставою втрати мандата. Але для того, щоб вони були введені, потрібно за процедурою близько року. І тому цей рік треба якось прожити, і ми вже, на превеликий жаль, бачимо факти. І тому я вийшов з ініціативи, по-перше, засудивши ці факти, а по-друге, внести кримінальну відповідальність. Для чого це потрібно? Тому що ще одною підставою, яка є вже в Конституції, є наявність вироку суду з кримінальної справи. І тому треба було криміналізувати
легалізувати кнопкодавство, щоб люди, які цим займаються, отримали вирок і вже попозбавлялися депутатського мандату. Зрозуміло, дякую за ці відповіді, але це ще не вся наша розмова. Ми повернемося до розмови за кілька хвилин. А поки продовжуємо розмову з Русланом Стефанчуком, першим віцеспікером Верховної Ради. Пане Руслане, от урядовці готуються презентувати програму уряду. Як це, власне, буде? Лише презентація? Чи планується ще голосувати за затвердження програми уряду наступний рік? Наскільки я знаю, що строки збігають в неділю цю, і спілкуючись з прем'єр-міністром, він запевнив, що в неділю вони подадуть програму уряду. Звичайно, вона буде в якийсь ближчий час вивчена. І я думаю, що вже це може статися на наступному тижні, ми вже будемо голосувати за затвердження. Тому що це потрібно всім. Дороговказ, визначений для держави, економічний, повинен бути. Крім цього, ми отримуємо і чіткість розуміння Верховної Ради, тому що ми знову ж піднімаємо питання планомірності роботи Верховної Ради, і ми готові у разі прийняття цієї програми забезпечувати законодавчими актами, які будуть сприяти цьому. І, звичайно, це потрібно уряду, тому що крім імунітету, який він отримує на один рік, він отримує теж зрозумілу, чітку оцю roadmap, дорожню карту, по якій він буде йти. І знову ж це потрібно і суспільству, щоб суспільство бачило і контролювало уряд, і Верховну Раду, і Президента України з тим, щоб вони дотримувалися тих. Виконали обіцянки чи не? Скажіть чесно, хоча б краєм ока, ви бачили вже цю програму? Чесно скажу, ні, не бачу, тобто, але я знаю. І ви мені не відповісте, буде зниження. Просто те питання, яке зараз найбільше, відповіді на яке очікують наші глядачі. Добре, позиція фракції меншості. Скажіть відверто, ви взагалі плануєте звертати на них увагу? Дуже вже вони на вас скаржаться, що монобільшість вирішує лише ті питання, які вона сама собі запланувала, а до представників фракції меншості не прислухаються, м'яко кажучи. Це не зовсім так, тому що ми одразу, спілкуючись з фракціями меншості, ми попередили чесні правила гри. Заходить 59 законопроєктів президента, ми їх беремо в турборежимі, ми їх проводимо, тому що це потрібно для перезавантаження в країні, це потрібно для перезавантаження економіки, це потрібно для перезавантаження правоохоронних органів, судових органів. Ми їх проводимо, далі ми переходимо в нормальний режим, в якому ми співпрацюємо, переходимо до діалогу і всього іншого. Крім цього, ми запропонували їм отакий підхід, де буде по-чесному всі правові ініціативи і законодавчі, які вони пропонують, проходити через комітети, комітети будуть визначати, і воно буде вкладатися в план законопроектних робіт, про який я говорив. Тому абсолютно все буде відверто. Я думаю, на наступному тижні ми вже будемо намагатися завершити турборежим і переходити в нормальний, плановий. І потім вже фракції меншості нарешті будуть почути. Будемо на це сподіватись, ми перевіримо, як завжди. Дякую вам, пане Руслане, і запрошую, приходьте до нас частіше, будь ласка, дякую, в нас було не так приємно. Страшно, дякую, ви бачите. Спасибі. Руслан Стефанчук, перший віцеспікер Верховної Ради, відповідав на мої питання.